Спортивний вікенд від «Мангусту». За безпосередньою участі громадської організації на піщаному громадському пляжі «Фрегат» населеного пункту Крижанівка відбувся фестиваль пляжної боротьби та відкриття сучасного спортивного майданчика, безкоштовного і доступного для всіх бажаючих. Майданчик був збудований Одеською обласною всеукраїнською федерацією пляжної боротьби України для дітей Одеського регіону. Дана ініціатива була реалізована за підтримки Всеукраїнської федерації пляжної боротьби України та є важливим внеском у розвиток дитячого спорту та залучення широких мас населення до занять фізичною активністю. Это доступная площадка, которую открывает президент Одесской областной Всеукраинской федерации пляжной борьбы Умаров Руслан при поддержке президента Всеукраинской федерации пляжной борьбы Магомеда Магдиева, заслуженного работника физической культуры и спорта, а также главы общественной организации «Мангуст». «Мангуст» уже на протяжении 11 лет прикладывает максимальные усилия для того, чтобы спорт в Одесском регионе был массовым, был безоплатным и доступным для всех. Мы воспитываем нашу молодежь и наших детей. Ідея створити такий майданчик виникла наприкінці весни. За кілька тижнів плани матеріалізувалися. Сьогодні вже перші юнаки тренуються тут, щоб наступному брати участь в різних змаганнях. В майбутньому такі комплекси з'являться і на одеських пляжах. Є бажання і можливості. Нам для цього нічого не треба від міської влади. Розрішення, я думаю, нам дадуть. Ми думали, плануємо на фонтані в Аркадії. Ви бачите, завжди заповнена, тим більше вона ж на морі. Це ж море, вода, турніки, канати. Ну, я думаю, і таких площадок нету, як би можна сказати, аналогів. Це ну, такий Андрій Ющенко у нас придумав, ми реалізували. Ідея виникла дуже швидко, я просто тут проводив тренування під час карантину. І, учитывая екологічні как бы, моменти цього міста, виникла така ідея тут роздвигнути площадку. Родилась вона буквально за одні сутки, реалізувалася за один місяць. Благодаря Умарову Руслану і Магомеду Магдієву. Такі якісні сучасні комплекси дають можливість готуватись до відповідальних змагань, зокрема з пляжної боротьби та греплінгу. Оцінив умови 15-річний, але вже достатньо титулований спортсмен Денис Драгнєв. Помагає розвити спорт. Тим більше все для спортсменів зроблено. Будемо сюди приходити, займатися. Я занимаюсь в клубе «Мангуст», который находится в Овідіополі. Меня тренирует Фряєв Олександр. Я уже занимаюсь 3,5 года. Також в цей день відбулося свято пляжної боротьби. Дисципліна, що доволі динамічно розвивається і має непогані олімпійські перспективи. На пляжі «Фрегат» зібралися талановиті спортсмени, аби поборотися за звання найкращого. Всього на турнір приїхали більше 200 атлетів з усієї України. Але змагання проходили по 50 осіб в групі. Такі обмеження зумовлені тим, що фестиваль проходив з дотриманням карантинних заходів. Зважаючи на спеку та обмеження, настрій у атлетів був бойовий, а на майданчику панувала атмосфера завзятої боротьби. Проводимо з придержанням всіх карантинних мер і обмежень. Ми соблюли всі норми, оскільки ми маємо на нашій площадці, во-первых, врача, во-вторых, звісно ж, ми всім роздали безоплатно маски. Кожен тренер провів інструктаж зі своїми дітьми, і також ми максимально стараемся соблюдать дистанцию, поскольку у нас 4 возрастных категории, после которых соревнования, то есть происходит так. У нас первая категория возрастная отборолась и получает сразу грамоты, медали и кубки, и начинается вторая возрастная категория. В пляжной борьбе там есть свои немножко нюансы. Допустим, на повольной борьбе борешься на матах 6 минут, тут 3 минуты, но тут на песке. Тут чуть-чуть немножко совсем другое, но надо перестроиться сюда. Сюда не каждый может еще и перестроиться, не каждый профессиональный спортсмен. Ну, самое ближнее – это в вольной борьбе сюда перестроиться. Тут 3 минуты на песке борешься, тут на колени нельзя становиться. В вольной можно на коленях бороться, тут нельзя на колени становиться, тут можно броски делать, тут 3 минуты – 3 балла. І боротьба закінчилась. Зовсім скоро громадська організація «Мангуст» обіцяє порадувати прихильників активного способу життя новими спортивними подіями. Літо – найбільш правильний час для цього.